Слава Ісусу Христу! Мене звати Отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми поговоримо про формування вашого раціону. Раціон, звичайно, може бути дуже різний, і багато людей вірять в міфи щодо певних дієт, в їхню ефективність, забуваючи про те, що людина найкращою дієтою є та дієта, яка підходить для конкретної людини. Це означає, що все залежить від того, тих завдань, які людина ставить перед собою. Якщо ви ставите перед собою завдання набрати маси, це ще не є основне завдання, тому що ви можете набирати масу і м'язеву, можете набирати масу жирову. І ідеально є, коли ви набираєте масу м'язеву, уникаючи набору маси жирової. Це означає, що ви маєте дбати про надходження нутрієнтів, надходження тих речовин до вашого організму, які би унеможливували приріст жиру, або навіть ще кращого спалювання, натомість уможливили будівництво м'язів. Наші м'язи складаються в основному з білка, тобто білок, протеїн – це є будівельний матеріал для наших м'язів. Дуже багато людей бояться слова протеїн. Ми не повинні цього боятися, оскільки це не є хімічні сполуки, але це є природні інгредієнти, з яких наш організм вибудовує всі свої структури організму, тобто починаючи з нашої гормональної системи, завершуючи, звичайно, будівництвом наших структур білкових, тобто наших м'язів. І тому наш раціон має виходити з того, які ми ставимо завдання перед собою. Якщо це є похудання, ми маємо обмежувати калорійність нашого раціону. Якщо ми ставимо за завдання набір м'язевої маси, ми повинні мати надлишок не дуже великий цих калорій, який би уможливив тренування і відтак наш організм, бачачи те, що ми маємо навантаження, бачачи те, що наші м'язи є під навантаженням, наш організм перестає руйнувати м'язи, їх зберігає для подальшої роботи, натомість руйнує жирові наші відкладення, які можуть нам дати додаткову енергію для занять спортом. Я зараз покажу невеличку вправу, яка є дуже ефективна для спалювання наших жирових депо. І, звичайно, ви можете знайти дуже багато різних вправ в інтернеті, дуже багато посібників, які дають нам ті чи інші вправи, але є більш ефективні, менш ефективні. І це, звичайно, залежить від комплекції людини, як людина може це робити більше чи менше, довше чи коротше. Але те, що ми можемо робити це вдома, це точно. І цю вправу я вам просто зараз покажу. І якщо ви захочете, можете її повторити зараз, тут, дивлячись це відео. І коли ви потребуєте певного навантаження, певної роботи всіх систем організму, наше серце, і зрештою навіть зігрітися в холодних кімнатах, просто робіть отак. Поєднання присідань, віджимань із певною такою взривною роботою нашого тіла допомагає виробляти більше енергії. Більше енергії, яка спалюється, це звичайно є корисно для нашого організму і корисно для нашого серця. Тому, дорогі, пам'ятайте про те, що наш раціон ми формуємо самостійно, уникаючи нездорової їжі, впускаючи в своє життя здорові інгредієнти, співвідношення яких в організмі нашому має бути на користь все-таки білка. Для когось, можливо, корисним є більше вуглеводи, для когось корисним є більше надлишок жирів. Але як би не було, не можна себе обмежувати в білку, в жирах і в вуглеводах повністю. Ми маємо забезпечувати прихід постійних нутрієнтів для функціонування нашого організму. Пам'ятайте про те, що ми куплені дорогою ціною. Прославляйте Бога в душах і тілах ваших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!